Слава Ісусу Христу! 25 грудня 2018 року, і на нашому календарі сьогодні преподобного Спиридона Чудотворця, єпископа. День, коли ми останній в цьому році, дорогі Христі, маємо з вами відеомандрівку. Переживаючи ці хвилини закінчення Різдвяного посту, кожен із нас десь має ще собі таку унікальну нагоду ще раз зупинитися на тому, як цей піст у нашому християнському служінні цього року переходить. Які акценти ставимо ми з вами на своєму духовному рості, на своєму християнському служінні, як стараємося почути голос Бога, який промовляє до нас. Піст є унікальний час, коли ми можемо з вами особисто зустрітися з Богом віч на віч. Не дивитися направо, наліво, на тих людей, які є біля нас, а старатися самим подивитися в глибінь свого серця, заглянути в глибінь своєї душі і віднайти те все добре, що гріхами є припорошене, а навіть деколи і привалене. І оце хороше, це добре використати у своєму християнському служінні, у своєму християнстві, у покликанню бути членами живої парафії, живим християнином, добрим християнином. В неділю ми, 23 грудня, зачитували послання Синоду єпископів Української Греко-католицької церкви 2018 року до духовенства, монашества і мирян. Мова йде про катехізацію. Мова йде про читання Божого Слова. І оцей текст, оце послання Синоду, воно може бути для нас дуже корисним, коли піст доходить до кінця. Адже сьогодні більша частина християн вже святкує християнське Різдво. Святкує Грецька Православна Церква, Румунська Православна Церква. Святкують Різдво сьогодні вірні Римсько-католицької церкви. Чотири церкви, які не святкують сьогодні, це і Російська Православна Церква, Грузинська Православна Церква, Сербська, ну і Православна Церква в Україні. Всі решта християн світу, і західної традиції, і східної традиції в цей день святкують Різдво. Маємо ми сьогодні на державному рівні вихідний день. Маємо унікальну нагоду привітати всіх християн, що сьогодні святкують це велике свято, побажати їм Божого благословення, Божої радости, духовного зросту і активності у християнському служінні, бути членами живої парафії на своїх парафіях, обов'язково бути членом чи членкинею спільноти парафіальної, бути християнином, який, ну, щонайменше, хоча це слово таке не дуже відзеркалює нашу активність, щонайменше тими християнами, які 4 рази в році сповідаються, щонайменше тими християнами, які щонайменше у святу неділю йдуть на божественну літургію до храму Божого, тими християнами, які щонайменше зранку і вечір моляться, щонайменше щонеділю читають святе письмо. Але нам треба поставити для себе ціль не щонайменше, а щонайбільше. Уявімо собі, що ми приходимо з вами на якусь працю і там платня, наприклад, 5 тисяч гривень. І ми кажемо, нам її не потрібно, дайте нам менше. Звичайно, це дивацтво, такого не буває. Ми завжди шукаємо у своєму житті добру працю з добрим заробітком. Ніхто не каже, я буду працювати багато, але дайте мені щонайменше. А ось в нашому християнстві, в нашому служінні ми є досить пасивними. І в часі посту ми би мали
себе піднести з тої пасивності, зробити себе активними, зробити дійсно живими християнами живої парафії. І в цьому посланні я хочу зачитати кілька таких пунктів, які ще раз і ще раз будуть нам показувати, а заохочую всіх вірних Української Греко-Католицької Церкви мати це послання і перечитувати його щонайменше по неділю. Здійснюючи своє запевнення, я з вами по усі дні аж до кінця віку Воскреслий Христос перебуває в тілі своєї церкви, у святих таїнствах та Божому Слові. Щоразу, коли ми читаємо Святе Письмо, маємо нагоду слухати Слово нашого Вчителя, який нас навчає своїм Духом Святим, виховує, провадить до всякого доброго діла. Святіший Отець Франциск у своєму апостольському повчанні «Радість Євангелія» підкреслює нерозривний зв'язок між Божим Словом та навчанням і передаванням віри, тобто катехізацією. Вивчення Святого Письма має бути дверима, відкритими для всіх віруючих. Основне, щоб об'явлене Слово глибоко збагатило катехізацію і всі зусилля з передавання віри. Євангелізація вимагає близькості зі Словом Божим, а це зобов'язує, щоб єпархії, парафії і всі католицькі організації забезпечували ґрунтовне і постійне вивчення Біблії, а також сприяли особистому і спільному молитовому читанню Слова Божого. Читаючи Боже Слово, роздумуючи над ним і молячись ним, ми зустрічаємо Христа, пізнаємо і приймаємо Його. Саме це і є завданням катехічним служінням. І тут, дорогі Христі, особисто для мене наголос стоїть на тому, що читаючи Святе Письмо, ми не тільки його читаємо, а, як говорить Папа, молимося ним. Слухаючи Слово Боже під час утренньої, вечірньої, божественної літургії, часів царських, що будемо напередодні Різдва мати, ми з вами маємо молитися тим Божим Словом, а не тільки його читати. І тоді прагнення, щоб Святе Писання було в кожній нашій домашній церкві, як ікона, буде в нас вже цілком зрозумілим і добрим знаком, що ми потребуємо присутності Бога як через ікони, що є в наших домівках, в наших домашніх церквах, так і через Святе Писання. Бо Папа наголошує, читаючи Святе Письмо, ми ним молимося. І каже, це є завданням катехічного служіння. Ще одне, на що хочу сьогодні наголосити, це є відповідальність за проголошення Божого Слова та катехізація. Розглянувши стан проголошення Слова Божого та катехічного служіння, дякуємо Богові за все добро та рясні плоди, які приносить благовість Христового Євангелія в пастирському служінні нашої церкви, як в Україні, так і в різних країнах світу. Хочемо висловити визнання і вдячність священникам, богопосвяченим особам, катехитам, батькам, усім, хто щиро присвячує себе проголошенню Божого Слова та бере участь у навчанні і передаванні святої віри. За християнське виховання своїх вірних відповідає вся церква. Бо як матір, вона дбає про народження до нового життя в Христі та зростання у вірі кожної людини. Уся церква покликана ділитися своєю вірою та проповідувати Євангеліє спасіння. Але кожен виконує цю місію відповідно до свого місця служіння в церковному тілі. Ми прагнемо, щоб усі вірні, сповнені радістю зустрічі з живим Христом і належності до церковної парафіальної спільноти, жили та ділились вірою у Воскреслого Христа. І тут такий дуже наголос стоїть на домашній церкві. Сім'я, домашня церква, батьки – перші вихователі віри. Висловлюємо щиру вдячність батькам, бабусям, дідусям, хресним, які передають живий скарб віри з покоління в покоління. Ми пам'ятаємо, що впродовж важких десятиліть комуністичного режиму
Саме наші сім'ї були тим простором дії Святого Духа, не підвладним атеїстичній пропаганді. Простором, де плекали і зберігали віру в Бога та вірність Христової Церкві. У всі часи, незалежно від зовнішніх обставин, сім'я, як домашня церква, була, є і буде першим середовищем плекання і передавання віри. Тому і сьогодні скеровуємо погляд і увагу на сім'ю, щоб допомогти їй, а передусім батькам, поглибити своє духовне життя, щоб вони були здатними передавати дар святої віри своїм дітям і внукам. У цьому важливому завданні батькам повинні допомагати хресні батьки, дідусі, бабусі, їхні родичі, друзі, школа, парафіяльна спільнота. Кажемо допомагати, бо замінити сім'ю в цьому відповідальному завданні не може ніхто. Дорогі родини, ваша домівка є першою найважливішою школою, де ваші діти мають навчитися любити Бога і людей. Якою буде та школа, таким буде і навчання, казав праведний митрополит Андрей, християнська родина 13. По-християнськи разом перед святими іконами святкуйте неділі і свята, беручи участь зі своїми дітьми в парафіяльній божественній літургії. Святкуючи разом, плекайте християнські родинні звичаї та традиції. Виховуйте в дітей християнські погляди на життя та розвивайте в них відчуття належності до церковної парафіяльної спільноти і свого народу. Дорогі батьки, ви є першими вчителями віри для своїх дітей. Виховуйте їх прикладом власного життя і слово молитви. Звіщайте їм Євангелія. Читайте Слово Боже, твори про життя святих і наших новомучеників, які є взірцями віри, прийнятої, пережитої і засвідченої. Починайте день ранковою молитвою, а завершуйте вечірньою. Заохочуйте дітей словами «Ходімо молитися», свідчіть свою віру власним життям. Священник від імені єпископа є головним катехитом і учителем віри у парафії. Звертаємось до вас, дорогі отці, браття у священстві. Допоможіть нам, добре організувати та якісно з відчуттям святого обов'язку забезпечити весь процес християнського навчання і виховання дітей, молоді та дорослих, щоб донести Слово Боже і правди віри до всіх вірних. З ревністю і запалом проголошуйте Боже Слово. Підтримуйте і провадьте вірних та його розуміння та молитви з ними. Створюйте в парафіях біблійні гуртки. Заохочуйте вірних до практики молитовного читання Святого Письма у церковній спільноті та сім'ї. Ретельно, з молитвою, готуйте свої проповіді, ґрунтуючись на Божому Слові, щоб воно було живим і діяльним у житті вірян. Організовуйте та особисто супроводжуйте в парафії групи вивчення катехизму Української греко-католицької церкви, щоб читання цієї книги провадило людей до зустрічі з Воскреслим Христом, живило їхню віру, давало їм відповіді на проблеми сьогодення та надихало їх на служіння. Ви, дорогі священники, є відповідальними за якість катехічного служіння в парафії. Дбайте, щоб християнське навчання було пристосовано до віку кожного, супроводжуючи дітей, молодь, дорослих у їх постійному зростанні у вірі. Разом з катехитами плануйте катехічні зустрічі і різні заходи, зважаючи на поступовість і систематичність навчання та виховання у вірі. Пам'ятайте про важливість передання християнської віри відповідно до способу спілкування сучасних людей. Тому залучайте до процесу християнського навчання і виховання новітні методи і засоби. Дбайте про катехитів, про їх початкову та постійну формацію. Підтримуйте їх служіння духовно і матеріально. Плекайте катехічну справу і заохочуйте до цього інших. Пробуджуйте і підтримуйте запал до служіння, щоб ваша парафія справді була місцем зустрічі з живим Христом, зростання у вірі та передання і наступним поколінням. Катехити.
надійні помічники священники у катехічному служінні. Звертаємось і до вас, дорогі катехети, миряни і богопосвячені особи, і складаємо вам щиру подяку за віддане служіння в парафіях. Ви надійні помічники для священників у місії християнського навчання і виховання поколінь вірних нашої церкви. Церква високо цінує ваше покликання і служіння. Ваше покликання передавати віру в живого Христа походить із радості особистої зустрічі з Ним і належності до церковної парафіяльної спільноти. Ваше бажання ділитися цією радістю з іншими, допомагати їм пізнати Христа, є відповіддю на прагнення сучасної людини, яка шукає дорогу, істину і життя. Допоможіть сучасній дитині, молодій і зрілій людині зустріти Ісуса, пізнати Його науку, живитися Божим Словом і Пресвятою Євхаристією. Від імені Церкви пробуджуйте, надихайте і підтримуйте запал до пізнання Слова Божого і правд віри до життя ними. Кликайте особисту молитву та провадьте до молитви тих, кого виховуєте. Дбайте про свою постійну формацію, щоб краще послужити Божій справі та відповісти на сучасні виклики. Проявляйте активність і творчість у своїй парафіяльній спільноті. Будьте людьми молитви та свідчення християнського життя. Ну і останнє, дорогі Христі, парафія. Парафіяльна церква, парафіяльна спільнота. Звертаємось до всіх вірних нашої церкви, адже до передавання віри покликані всі члени церковної спільноти. Від сумлінності виконання цього права і обов'язку кожним християнином залежить розвиток парафії, церкви та суспільства. Парафіяльна спільнота повинна дбати про духовно-моральний розвиток кожного члена, а також проповідувати Євангелії всім людям. Ця спільнота має бути натхненницею і рушієм катехизи та основним місцем її проведення. Тому плекайте покликання до богопосвяченого життя, священичого та катехичного служіння. Цінуйте осіб, які звіщають Боже Слово, провадять до зустрічі з Христом, виховують і супроводжують у вірі. Моліться за них, виявляйте їм сприяння та підтримку. Плекайте щоразу глибше Слово Боже. Дозвольте йому змінювати вас. Читайте катехизм у ГКЦ «Христос – наша Пасха», щоб пізнавати правди віри та жити ними. Діліться радістю зустрічі з Воскресним Христом, беріть активну участь у спільному молитовному житті парафії. Свідчить свою віру прикладом життя в особистій, сімейній, професійній і суспільних сферах. Щодня живіть вірою, молитвою і ділами милосердя. Пресвята Богородиця Мати, учениця Ісуса, яка почула Його Слово і повірила в Нього, прийняла і дарувала Його світові. Вона завжди є для нас прикладом того, як бути учнями Христа і вести до Нього інших. Щоб завдяки нашому свідченню віри люди, які сьогодні взивають, хочемо бачити Ісуса, Євангелія від Івана 12:21, могли пізнати, приймати Його і жити в єдності з Ним. Хай Пресвята Богородиця провадить нас у місії слухання Божого Слова, втілення Його в щоденне життя, щоб ми дедалі глибше пізнавали науку Христову, зростали у віри і передавали іншим з радістю і запалом. Оце останнє. Хай Пресвята Богородиця провадить нас у місії слухання Слова Божого і втілення Його у щоденне життя, щоб дедалі глибше пізнавали науку Христову, зростали у вірі та передавали іншим з радістю і запалом. Я хотів би, дорогі Христі, побажати нам усім, парафіянам храму Різдва Івана Хрестителя, міста Винники, всім християнам, щоб оце послання було в нашому серці, завжди було перед нашими очима. Щоб це писання, Біблія, як ікона, були невід'ємними атрибутами нашої церкви домашньої, і щоб в ній
ми виховували дійсно пошану до Божого Слова, що ми вміли молитися із Божим Словом і жити ним. Це є праця дуже важка. Перепон є дуже-дуже багато. Наш ворог, лев рикаючий, диявол, як його називає святий апостол Петро, є дуже сильний. В Откровенні ми читаємо, як стоїть жінка, 12 зір над нею, напроти і народжує в болях, і напроти дракону, який хоче пожерти це дитя, яке народжує ця жінка. На одній із реколекцій ми чули гарну науку, що оця жінка – це і є церква, яка у святості народжує святих. А диявол, оцей дракон, вже навіть не лев рикаючий, не цей такий хитрий, лукавий змій, який підповз до Єви і намовив до гріха, а дракон, про що ми можемо прочитати в Откровенні Івана Богослова, хоче пожерти, не дати навіть народитися. І тому ворог є дуже сильний. І ми маємо бути пильні. Ми маємо бути добрими воїнами, як святий Павло, щит віри, меч Божого Слова, шолом спасіння, як у доброму римському війську часів славної Римської імперії. Ми були добрими воїнами і вміли відбивати всі стріли лукавого, хитрого диявола. І сьогодні, так думаючи про прожитий рік, адже він все-таки закінчується, за кілька днів будемо святкувати його з 31 грудня на 1 січня. Цей день у нашій церкві немає посту. Можемо у радості зустріти Новий рік, просити Бога, щоб 2019 рік Божий від народження Ісуса Христа був дійсно для нас роком духовного зросту, роком служіння. Щоб ми його не змарнували. Можливо, ми змарнували цей рік 2018-й. Замкнулися у собі, у своїх внутрішніх проблемах, мали таке егоїстичне бачення цього світу, споживацьке. Але насправді християни такими не можуть бути. Християни – це ті, що завжди, дорогі в Христі, живуть Богом, живуть таїнствами церкви. Християни – це ті, які покликані освячувати себе і освячувати довкілля. Чи це є наші брати і сестри в гріхах, чи це є природа Богом сотворена, дарована, наша Україна, наша батьківщина, люди, які в ній проживають доброї волі. Праці є дуже багато, але віримо, коли ми з вами натхнені Духом Святим, молитовно збагачені Святим Писанням Божим Словом, підкріплені таїнствами святого покаяння і Євхаристії, ми є непереможні. Непереможні і в єдності сила народу. Відсвяткували ми цей рік у нашій парафії. Збудували ми цього року на комплексі Святої Софії церковний мур, 10 метрів вже з вулиці Галицької він є. Освоїли 100 тисяч цегли, оплатили працю, маємо ще борг. Якось маємо подбати про те, щоб його закрити. Борг невеликий, але недобре його залишати на 2019 рік. Вчора мали зустріч будівельної ради, останню зустріч будівельної ради у 2018 році. І на наступний рік також спланували закупити 100 тисяч цегли, викласти її і тоді по периметру нашого комплексу храму Святої Софії церковна стіна чи мур буде сягати 10 метрів. Також є і багато планів щодо нашого катехічного служіння. Цього року, дорогі Христі, як ніколи, ми маємо найбільше діток до першої сповіді урочистого причастя. Маємо також, дорогі Христі, дошкільнят. Маємо цю групу дітей після першої сповіді і урочистого святого причастя. Через сердечно складаю, дякую
пані Ользі Соколик, директору нашого будинку юнацтва та молоді міста Винник, в народі звемо його Школярик, за те, що надають нам це приміщення. Пані Надії, яка відкриває двері щонеділі, щосуботи. Батькам, меценатам, жертводавцям. Всім, хто є причетний до катехізації наших діток. Маємо також щонеділі після другої божественної літургії катехізацію для дорослих. Просимо вас, дорогі батьки, будьте активніші. Підходьте до мене. Свої якісь побажання, добрі ідеї, їх ми можемо втілити у життя нашого катехічного навчання. Стараємося це зробити. У нас є 3 священники, 3 катехети. І, звичайно, хотілося, щоб катехетів було більше, і приміщення, щоб було вже відповідне. І тому десь, дорогі Христі, маємо велику надію, покладаємо на цей комплекс Святої Софії в місті Винники, про концепцію якого можете прочитати також на інтернет-сторінці нашої парафії. І заохочую всіх людей доброї волі бути жертводавцями, бути носіями інформації про цей комплекс у Винниках і за межами Винника. Всіх моїх знайомих парафіян, колишніх парафіян, запрошую, щоб ви були також учасниками, вкладали свою лепту в молитві, у пожертві на будівництво цього комплексу. Бо це майбутнє нашої України, це майбутнє нашої молоді, наших дітей. І це є забезпечення нашого мирного, тихого, старечого життя, якщо нам Бог його, звичайно, по своїй ласці подарує. Ось така остання ініціатива від катехічної школи вийшла. Будемо мати просхору перед Різдвом. І кошти з тих пожертв ми використаємо для того, щоб привітати одиноких осіб похилого віку цією просхорою, колядою і дарунком. Це дуже приємно є, бо це ініціатива є самих батьків і їхніх діток. Це буквально було на святкуванні 23 грудня свята Миколая у Школярику. На 11 годину ми провели, і на 14 це святкування провели у храмі Різдва Івана Хрестителя. Складаю щиру подяку депутату обласної ради пану Григорію за дарунки, якими малеча раділа і мала радість від них. Дякую всім, хто брав участь у цьому дійстві. На другий рік також багато чого плануємо. Плануємо далі мати ці відео мандрівки, дорогу Емаус. Вже на другий тиждень плануємо зробити дорогу в Емаус у понеділок із спільнотою благословення з 19 до 21 години. Це будуть такі передізвяні реколекції. Плануємо щось зробити з нашою спільнотою молодіжної Покрова, із молоддю Винник, золотою молоддю Винник. Тобто праці є дуже-дуже багато, і закликаю вас усіх, підійдімо до цього так по-дорослому і жертовністю. Підійдімо до цього із такою радістю, яку ми можемо з вами у цьому Різдві подарувати іншим. Хотів так ще поділитися з вами, я знайшов таку гарну статтю історика на сторінці українського видання BBC. Вона називається досить так цікаво. Блог історика, звідки взялися символи Нового року і чи є Дід Мороз радянський? Ялинка, Дід Мороз, снігуринка, салат, олів'є. Вже не перший рік точаться дискусії, звідки вони взялися як новорічні символи і чому саме вони. Рекордсменом за кількістю вигадок є Дід Мороз. Що про нього тільки не писали, особливо останнім часом.
що він продукт радянського агітпрому, що радянська влада спеціально його вигадала, щоб витіснити Святого Миколая, що навіть червоний колір його шуби теж є натяком на червоний прапор СССР. Звісно, радянська влада використовувала Діда Мороза у власних інтересах, але він з'явився ще у 19 столітті і не як новорічний персонаж, а як різдвяний. Коли європейський звичай ставити для дітей на Різдво ялинку і потайки класти під неї подарунки поширився на теренах сучасної України, а це власне ці губернії, яка контролювала Російська імперія, малюки почали цікавитися, хто лишає їм дарунки до дня народження Ісуса Христа. Відповідь батьків про дідуся Мороза з'явилася не одразу. З тогочасної періодики знаємо про спроби приписати дарунки Янгелові, бабусі Зими, гномам, а також низці казкових персонажів. Але найбільш правдоподібним виявився варіант з Морозом, такий собі добрим дідусем у шубі з мішком подарунків за плечима. Його перевага полягала в тому, що він нам перед історією. Він був відомий малечий з улюбленої зимової казки «Мороз Іванович», надрукованої Володимиром Одоєвським 1840 року в збірці казки «Дідуся Іринея». Вже наприкінці 19 століття словосполучення «Дід Мороз» було загально вживане. Різдвяного дідуся дарувальника зображали на численних поштівках, сторінках, грудневих чисел журналів, у книжках. Червона шуба, до речі, з'явилася саме тоді. За кілька років перед Першою світовою війною Дід Мороз перестав бути віртуальним героєм. Почав особисто ходити по квартирах і вітати дітей. Більшовики, атакуючи релігію, заборонили 1927 року також і різдвяного Діда Мороза. У грудні 1935 року дідуся повернули, але в новій якості новорічного персонажа. Йому зберегли функцію дарувальника, натомість позбавили небажаної прив'язки до народження Ісуса Христа. Якщо мешканці сталінського СРСР знали, хто такий Дід Мороз, то галичани і буковинці вперше його побачили лише тоді, коли на їхні землі прийшла Червона армія у 1939 і 1940 роках відповідно. Тож їм цей новорічний діяч справді уявлявся суто радянським. Золота доба Діда Мороза настала після Другої світової війни. Він вийшов за межі дитячої аудиторії, і тоді в його мішку знайшлось місце для подарунків не лише дітям, але й дорослим. Дар для парного конферансу. Снігуренька, неодмінна коліжанка Діда Мороза, з'явилася як новорічний персонаж у січні 1937 року. Річ у тім, що реабілітований більшовиками дідусь мусив тепер не просто ходити по домівках і вітати малюків, а брати участь у масових заходах, вести новорічні вистави в будинках культури, вітати малечу в дитячих садочках тощо. Пам'ятаєте, був такий вислів в радянські часи, навіть така професія була – масовік-затєйник. Тобто він для масів, для народу затівав такі добрі якісь різні спектаклі, вистави, в тому числі новорічного Діда Мороза і інші пильнував радянський свят. Оцей масовик-затєйник – це були люди непрості, вони мали дар, вони вміли це зробити. І річ ясна, що вони були популярними у радянських часах. Для роботи з великою аудиторією знадобився парний конференц. Вирішили дати дідусеві напарницю. Але в якій якості, хто це має бути? Вибір не був надто складним. Адже існувала відома п'єса Олександра Островського «Снігуренька», написана 1873 року. В ній Снігурка, дочка Діда Мороза і Весни Красне. Крім того, за мотивами п'єси написав оперу Микола Римський-Корсаков. Вона теж називалася Снігуренька і користувалася величезним успіхом у глядачів. Ця постать, отже, публіка вже знала як родичку
Діда Мороза. Щоправда, 1937 року скоригували родовід. Дідусеві логічніше з'являтися не з дочкою, як в п'єсі та опері, а з онукою, і оголосили Снігуреньку онукою. Постало питання, якого віку вона має бути. На поштівках її спочатку зображали маленькою дівчинкою, але дівча молодшого шкільного віку не може вести разом з дідом Морозом великі новорічні концерти. Тому згодом Снігуреньку подорослішали. І далі тут йде така цікава інформація про радянське свято, свято Нового року, про дідуся-дарувальника, про Снігуреньку. Чому я сьогодні про це хочу також згадати? Бо навіть якщо персонаж Діда Мороза був, очевидно, на моє розуміння, десь із часів поганських до християнських і був християнізований, як ми з вами можемо почитати у тій статті, то Святий Миколай це був персонаж не казковий, не легендарний. Це історична особа. І про Святого Миколая, про його життя, служіння ми можемо прочитати, наприклад, у книжці отця Юрія Катріна «Пізнай свій обряд». І контраст між Святим Миколаєм і дідусем, дарувальником Морозом, очевидно, є великий. Дід Мороз – це дарувальник. Для всіх, не особисто, для всіх, під ялинкою, під хор, під танці роздавали дарунки. Святий Миколай вчить бути жертовним. Вчить отої жертовності особистим прикладом. І тому, дорогі в Христі, ми маємо виховувати свою молодь, дітей, це також частина катехізації, щоб наші діти не були споживачами. Дуже простий приклад. Хтось каже з батьків своїй дитині 18 грудня чи 19 грудня. Ідемо до церкви, бо Святий Миколай дасть подарунок. Я би, наприклад, як батько чи дідусь, цього би не робив. Звичайно, організувати свято, як ми це робили у школярику, у нашому храмі, це і добре. Наголос цього свята має бути на жертовності. І тому, бачите, 23 числа ми провели це свято і народилася оця гарна ідея. Відвідати осіб похилого віку, вшанувати їх дарунком, просфорою, теплим словом. І я радію тому, що ми можемо це вже робити. Тобто діти наші, нашої катехічної школи, не є тільки тими, що очікують Миколая як дарувальника, як у цього радянського Діда Мороза. А для них оце свято є нагодою звернути увагу на осіб, які сьогодні дійсно потребують через різні важкі обставини в своєму житті нашої помочі. Якщо ми з вами отримали два дарунки, один обов'язково маємо комусь ще подарувати. І коли ми будемо так духовно, в християнському своєму служінні зростати, розуміти, що Дід Мороз – це є дарувальник, особливо з радянських часів, масовік-затєйник, який приходив, тільки для того, щоб всім-всім одразу все дати, то Святий Миколай – це є зовсім щось інше. І тому оцей приклад нашої молодіжної дитячої аудиторії, яка цю ідею різдвяної просфори для потребуючих осіб на нашій парафії Різдва Івана Хрестителя, місце Винники, викликала і подала, це тішить серце. Це означає, що це радянське минувше, оця спадщина радянська, що хтось мені щось має дати. Партія, школа, місто, сусід відходить в минуле. Ми стаємося тими людьми вільними, які можуть самі, згідно свого досвіду, своїх талантів, свого статусу, послужити іншому, ну, щонайменше раз у рік. Але, знову ж таки, візьмемо це слово не щонайменше, щонайбільше. Ми можемо це робити частіше. Частіше. І повірте тоді, оця святість, адже це є свята ідея, допомогти ближньому тому, хто тебе бачить,
але не можуть нічого сказати. Але він потребує. Він потребує того твого ласкавого слова, твого дарунка, твоєї уваги. Не стараємося спасати цілий світ. Я завжди кажу на проповідях, що оце відчепне, яке ми даємо людям, які просять під церквою, часто дуже сумнівним людям. Бо священник зобов'язаний виголосити на парафії, кому йде матеріальна збірка чи допомога. А ті, що приходять і просто там стоять і вживають таке слово, може досить жорстоке, артистично просять гроші, повірте, вони цього не потребують. Це професія. Але через таке діяння їхнє, ми також навчилися того, кого, знаєте, радянського акту милосердя. Щось там кинемо, гривник 5-10, і серденько наше вже ніби спокійно. А часто біля нас є сусіди, люди старшого віку, які сьогодні мають великі труднощі. Ми їх не бачимо. Ми бачимо тих жебраків театралізованих і, ніби заспокоюючи своє сумління, даємо їм цю невеличку лепту, бо вони так гарно просять, так? На ліки, на поміч, на ще щось, погорільці, потопальці, Про це можна, знаєте, цілий фільм зняти і розказати, як вони це вміють робити професійно. А не звертаємо увагу на тих людей, які дійсно є біля нас. І тому Святий Миколай, він просить нас, будьмо милосердні, будьмо жертовні, виховуємо своїх дітей, що не церква має дати. Церква – це ж і наші діти. Де логіка? Де я собі щось можу дати, я можу дати іншим. Інші можуть дати мені. А не церква мені має дати. Церква – це не бюджетна організація, яка має певний фонд, і з цього фонду може дарунки давати. Церкві нема масовіка-затєйніка. Отої особи радянських часів, яка дійсно мала дар організовувати різні свята. І вона була дуже популярна, і це треба було вміти робити. Так? То цей самий Дід Мороз, Снігурочка під ялиночкою, це свято таке, знаєте, було досить популярне. Але, власне, оце, що давали і очікували, було головним стимулом іти під ялинку. Ну і, звичайно, страх. Страх був страх. Ми люди вільні, ми християни. Ми мусимо навчити себе і своїх дітей і внуків бути жертовними. Бути жертовними для своєї парафії. Я сьогодні хочу, наприклад, скласти велику подяку учасникам нашої спільноти «Вдовина Лепта». Більше року, а точніше від жовтня місяця минулого року, в жовтні, я ініціював, був першим, хто це зробив на нашій парафії, як священник, запросив людей давати десятину. Що таке десятина? Від 100 гривнів – 10 гривнів, чи від 100 доларів – 10 доларів належиться Богу, тобто Божій спільноті. І я дякую Богу, що такі люди у нас є. Вони щомісяця приходять, їх наш скарбник записує, вони подають картку за здоров'я, за померлих, чи в інших наміреннях. І щодня за них кожен священик, що має літургію, молиться. І ці люди, вони є отою частиною живої парафії, на якій можна висловити. Я завжди кажу, якби 20-30% парафіян, незалежно від їхнього статусу, чи це є пенсіонер, а здебільшого це учасниками є пенсіонери, від пенсіонерів до людей дуже заможних, складали десятину зі свого, наприклад, щомісячного доходу, не ховали його, не були подібні, знаєте, до тих людей, як ми зараз бачимо, от державні службовці, так, вони мають там будинки дуже дорогі, автівки дорогі, чиновники, так, і до них там підходять кореспонденти і запитують, а автівка, яка коштує там 40-50 тисяч доларів, чия вона? Це не моя, це дружина. Будинок такий гарний, це теща подарувала, це вуйку з Канади, це тьотя з Америки, це хрести з Аргентини. Знаєте, ми всі дорослі, ми це все розуміємо, що це відбувається. Але з Богом не можна жартувати. І якби на кожній парафії
було 20-30% людей свідомих, повірте, парафія була насправді тою церковною спільнотою, яка всі свої внутрішні виклики, потреби, матеріальні, фінансові, легко покривала. І була би донором, що саме головне, донором гарного служіння у суспільних проєктах, у церковних проєктах, в громадських проєктах, помагати іншим. Я пам'ятаю, як блаженніший Любомир, наш авторитет, духовний батько, чим в семінарії навчав, і ці слова для мене стали такими, знаєте, таким девізом мого священичого служіння. Навіть якщо ти, дорогий брате, ну, ми тоді були семінаристами, братами, попадеш на дуже успішну парафію, чи, можливо, ти її народиш, зробиш, це буде плодом твоєї праці, твого життя, успішна парафія. Пам'ятай, що десь є парафія, яка не може організувати катехізацію, не може щодня служити божественну літургію, багато чого не може. Ти би мав брати, подбати і за цю парафію. Тобто жертовність має бути присутня. Я згадую блаженнішого Любомира, як, пам'ятаєте, є у свідченнях, як йому подарував хтось коштовний автомобіль. Дуже коштовний, так? Коштовне авто. Блаженніший сказав зразу: я його продав і кошти дав на якісь добрі, на діла милосердя, як ми кажемо, в церкві. Оце є приклад, який би мав захочити нас усіх. І тому десь, дорогі батьки, ми хочемо до вас звернутися. Десь, дорогі дідусі, бабусі. Ранянська спадщина є дуже тяжким ярмом рабства. Масовіки-затєйніки, вони були тоді потрібні, зараз їх не потрібно. Зараз, коли наша дитина, прийшовши до храму на молитву, очевидно, можливо, отримує подарунок, очевидно, завдяки меценатам, жертводавцям, наприклад, як пан Григорій у Винниках, вона тим подарунком може поділитися. А коли вона приходить і каже: дайте мені подарунок, бо сьогодні є День Святого Миколая. Це є сумно. Мені це нагадує радянську ялинку, Діда Мороза, Снігуреньку і того масовіка-затєйніка, який це все організував. Так в церкві не має бути. Тому, бачите, спільнота Вдовина Лепта у Винниках, дякуючи Богові, я так назву таку цифру, за рік часу на будову храму Святої Софії зібрала таку ж збірку, як наші парафіяни, наприклад, ходять по всіх Винниках і збирають. Не вийшовши на вулицю, люди прийшли до храму, принесли пожертву, ми за них молимося, і ця пожертва, ну, сьогодні є актуальною, нею потрібною на храм Святої Софії. Збудуємо храм, цю десятину можна на щось інше, на якісь церковні, соціальні, громадські проєкти скерувати. І це дуже-дуже-дуже так по-божому, бо Святе Письмо, Боже Слово нам говорить про десятину, заохочує нас, і ніде не каже, що це не треба робити. Приклад фарисея, який постив середу і п'ятницю, і з усього давав десятину, у цьому моменті не був засуджений Ісусом. Його постава, гординя, позиція щодо митаря була засуджена. Ісус не сказав: не треба постити, не треба не давати десятину. І оце, що є люди, які на це радо так відкликаються, відчувають потребу мати дар свого серця, своєї щедрої правиці чи лівиці, це, дорогі в Христі, є в нашій парафії вже цілий рік. І я вам, дорогенькі, щиро-щиро дякую за вашу жертовність, ну, можу похвалити. Найбільший дар десятини – це було 1000 американських доларів, а так в середньому від пенсії порахуйте, пенсію поділіть на 10 і будете мати ті пожертви, які наші віряни, наші парафіяни щедро дають, за що сердечне їм спасибі. І на останнє, це такий, знаєте, приклад,
Не біймося у церкві для Божої слави щось робити. Ми, священники, парафіяни. Так, у нас є вже дуже багато досвіду, напрацьованого досвіду. Але щось нове, відома мандрівка, дорога в Емаус, воно є сьогодні необхідним для нас, дорогі християни. Тому десь на закінчення цієї останньої відеомандрівки у 2018 році Божому, від народження Господа нашого Ісуса Христа, хай Господь Бог в Тройці Єдиний, Отець, Син, Святий Дух, рясно нас благословить. Пресвята Богородиця, хай молиться за нас. З надією, вірою і любов'ю дивімося у 2019 рік. Не впадаємо. Хай сум не гортає наше серця. Хай смуток не полонить наш розум. Будьмо, як діти. Радіємо кожному дню, який Господь нам дарує. Адже цей день ми можемо послужити. Блаженніший Любомирів знімав слухавку телефонну, говорив. Слухаю, чим можу послужити. Хай 2019 рік, який приходить до нас, і вже десь там і на порозі, буде для нас гарним часом, що ми не змарнували цього Божого дару, цього часу нашого земного паломництва, нашої земної мандрівки, того Божого люду, цього тіла Христової Церкви, тут, у світі. Ми тут є не випадкові. Ми, оті, що зараз ще тут є. Ті, що відійшли, свою місію сповнили. Ми ще є паломниками, ми ще є в дорозі. Тому зичу всім мирного, радісного Нового року, Різдва Христового. Ще раз вітаю всіх християн східної традиції, західної традиції, що сьогодні святкують Різдво Христове. Вітаю Україну, український народ. Вас, дорогі винниківчани, вас, дорогі парафіяни, вас, чесні отці, маю на увазі отців-сотрудників, вас, дорогі хористи, хору Святого Храму Воскресіння Господнього, вас, дорогий хор молодіжний Лаодеус, вас, дорога спільнота Молодіжна Покрова, вас, спільнота Апостольства Молитви, вас, дорогі наші, мої, бо є також частиною спільноти благословення. Вітаю спільноту Вдовина Лепта і буду молитися і просити вас про молитву, щоб дійсно ми один одному тих Божих дарів у нашому служінні подавали дійсно щедро, з радістю і жертовністю. Вітаю всіх з прийдешнім Новим Роком, з Різдвом Христовим, хто сьогодні святкує, і з Різдвом Христовим, хто з Вівіянським календарем ще очікує цього радісного свята. Запрошую вас на реколекції у живому ефірі «Дорога в Емаус», що відбудеться наступного тижня. І Божого всім благословення, Божого дня, Божого року. Слава Ісусу Христу!